за останній тиждень захворіло 1815 осіб, в тому числі 35 дітей. Одужало за останній тиждень 4169 пацієнтів, в тому числі 89 дітей. За останню добу в Одесі захворіло 182 особи, в тому числі 12 дітей. На теперішній час хворіє 19899 осіб, з яких 70 дітей. Амбулаторно лікуються 19514 осіб, в тому числі 63 дитини. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 та з підозрою 494 пацієнта, в тому числі 88 дітей. На сьогоднішній ранок понеділка у нас є в наявності 682 свободних ковідних койки. Є в наявності кисень, є в наявності усі препарати, які є в протоколі для лікування ковідних пацієнтів. Станом на 13 грудня 2021 року проведено вже 800 042 410 вакцинацій. Першу дозу отримали 428 996 осіб. Двома дозами щеплені 413 414 осіб. Зараз є в наявності вакцини AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac, Moderna. Працюють 22 тимчасових стаціонарні пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації. Пункти масової вакцинації працюють щодня. На вихідні пункти масової вакцинації працюють з 9 години до 20 години. З 15 листопада почалась вакцинація дітей з 12 років в міських дитячих поліклініках вакциною Pfizer. На сьогодні вже провакциновано 1194 дитини. І є статистика помісячна, так в вересні ми провели 109 тисяч вакцинацій, в жовтні 208 тисяч вакцинацій, в листопаді 217 тисяч вакцинацій, і з 1 по 13 грудня майже 70 тисяч вакцинацій зроблено по місту Одеса.